Друзі, усім привіт! Зараз йду на манікюр до Олечки. І хочу вам трішки розповісти, як я вчора Катюню зустрічала. Ну, я трималася, все було якось гаразд, трималася, тому що, ну, знаєте, не про все ти будеш розповідати, але просто знаючи, як їй там. І я так трималась, і тут потяг під'їжджає, і в мене йдуть сльози. Катя, виходимо, каже, мама, чого ти плачеш? Кажу, Катя, я не плачу, воно само якось так. І вчора такий день якийсь був, поки Катюню не зустріла. В мене було таке враження, що я така велика людина, як Гулівер. І знаєте, одною ногою на ринку, другою ногою я вже на кухні, третьою ногою я вже на вокзалі. А Катюня каже, виходжу утром зранку на вулицю, тож їхати десь було 5:30 ранку. За нею там приїхав знайомий, щоб на вокзал завести. І каже, так тихо-тихо, так тепло, наче весна. І каже, і в якусь миті здалося, що вже немає війни. І думаю, а чого я додому їду? Ну, вона вже всі свої справи, те, що потрібно, вона вже поробила. Такого, щоб бути в Києві, не обов'язково. А там зараз... Та воно по всій Україні, а в Києві особливо. І, знаєте, якомусь дядьки з іншої країни так захотілося, щоб ми отак от сиділи. Ну нічого, ми то посидимо. І ми з цього вийдемо. І вийдемо ми з цього дуже достойно. Тому нічого, тримаємось. Ще забула вам розповісти, як то кажуть, що не робиться все найкраще. Але ж тільки це не стосується війни. Я підкреслюю. Я вам ото... Вчора розказувала, показувала, як світла не стало дуже рано, там не встигла зранку себе привести до ладу. А потім вже обулася йти, дали світло, я давай умиватися, голову мити. Бо це вперше таке вчора було. А потім думаю, як класно, що так, бо поки, знаєте, туди-сюди, світла не було, я все поробила, а потім світло дали, Катюня приїхала, вона змогла прийняти душ, обігрітися, бо, ой, я не знаю, скільки вона душ не приймала, бо ні води, ні світла, коротше, неважливо. В теплій хаті посиділа, свіженьке поїла, потім, ну, вже можна відпочивати. Ну, і тільки ж ми сіли з Катюнею. І вимикається світло. Думаю, о, знаєте, як от по графіку, як то, те, що я голову не встигла помити, або якось так, є день якийсь такий каламбур не був, і все таке. Це вже так неважливо. Важливо, що коли дитина приїхала додому, то в цей час 4 години було світло. Ну, потім опять не було. Ну, це таке, я не буду вам про графіки світла розповідати, я про життя. Що як воно? Воно було таке вперше, що так рано у нас чогось не стало світла. А виявилось на краще. Ось так. Так-там, та-там. Іду, думаю, який колір манікюра робити. Хочеться якийсь білий. Ну я завжди, коли йду і думаю, хочеться білий, хочеться такий-то. Приходжу Олі, тьмать муща. І я кажу... Ну що ти за такий мастер? Кажу, купила би там 5 кольорів. Я би прийшла, я б, ну вже, з чого би вибирати, я б там уже вибрала, легше було б. А так, і такий відтінок, і такий тон, і такий колір, і таке, і сяке. Кажу, ну так працювати, кажу, це ж неможливо. Кажу, ну, давай, кажу так, 5 кольорів, і ти швидше приймаєш рішення. Вона сміється, каже, комусь і це мало. Кажу, угу. А мене, кажу, це з пантелику збиваю. Така кількість. Ось. Тому подивимось. А, і ще як питаєш, Оля, а який ти порадиш, наприклад, колір? Ось такий там по сезону, або під свято, або ще щось. Вона каже,
А зараз нема такого, щоб там під щось. Ось у людини такий настрій, вона і робить таке. Каже, то вона мені казала, що такі літні відтінки роблять узимку. Ну, людині так, такий настрій, так забажалося. Тому зараз немає таке, що модно, не модно. От що подобається, от то люди і роблять. Можливо, так і треба жити. Що подобається, а не те, що хтось якусь моду в чомусь заклав. Ой. А на вулиці у нас сьогодні теж майже весна, класно так. А раніше Оля манікюр, ну вона там в оренду приміщення брала, так недалеко біля мого дому. Ось, а зараз так трошки пройти сквером треба. Я кажу, Оля, як це класно, от що не робиться, все найкраще, крім війни. Та кажу, поки пройшлась, це вже класно. От. А так з хати в хату, з хати в магазин, з магазину на ринок, якось так все під рукою, кажу, не цікаво. А так треба пройтись. Кажу, це мені цікаво. Так-так-так. Майже вже і прийшла, і з вами поспілкувалися. Так, хто перший на моєму каналі, підписуйтесь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ой, тільки відповідати якось так з таким інтернетом. Але ж сердечко я завжди поставлю. Прочитаю. І поставлю, щоб ви знали, що я прочитала ваш коментар. Класно, да? І знайшла фото ще там, де я перед війною стриглася. Зараз ви його побачите, скріншот. Ну нічого. Як мій Владик каже, головне, щоб людина була хороша. Да. А людина ця хороша ще хоче бути красивою. Ну, як вона звикла, як повинно бути, це нормально. Та, зараз зима, якщо шапку, капюшон оділа і красиво. Шапки ненавиджу. О, Владик каже, пішли тобі вже купимо таку шапку, щоб тобі подобалось. Кажу, Владик, не існує такої шапки, щоб мені подобалось. Взагалі, хоч мех, хоч пісець, хоч що, хоч норка, хоч в'язана, хоч я не знаю яка. Не існує такої шапки, щоб зробила мене щасливою. Тому нічого. Ось я, якщо капюшон наділа, то пішла. Що показувати, кому треба. Це Оля сама робить свічки. Це хто? Ну, ви руки зайняті. Фух. Перезапишіть. Які класні. Ти що, тут всі по те саме. Так. Покажіть отакі, що вони... Так, давай сюди, світло є. Чорний, ну, матеріал ще. А це вже отакі будуть. Окрім. Це Оля поробила подарунки своїм клієнтам і каже, вибирайте. Я саме такі великі вибрала. Ось. Оля, ну ти мастер. Це вже трошечки осталося. Це щоб я не думала про куляр, що тут вибирати в тебе, да? Ти знайшла вчора, Оля. Так, нормально, нормально. Це ж я приходжу, Оля каже, вибирай, ти там купа свічок. Я оцю вибрала. Це вона сама робить. Оля не чує. Ні, то... Диви, лимон. Отакі по 55. А вони швидко плавляться, чи оця як? Оця до 10 годин горить. Оця велика до 10 да. годин. Нормально. А з чого це, воск? Натуральний. Натуральний? Лощина. Понюхайте, він пахне медом. Понюхайте. Віда.
А це чим пахне? Тоже, вони всі, це овочина натуральна, воно не має парів вредних. І він не тече, він згорає повністю, таку, щезає, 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 щезає. Тарам-пам-пам-пам. Не буває, коли прогорає, коли витікає. Ні, спасибо, Вов, кушу. Тарам-пам-пам-пам. Половинку хтось видав? Кушу. Так, Олечка. Оці, порахуй мені, будь ласка. Ні-ні, тут заказ є. А який заказ нема? На що заказа нема? Іч, оце. Очередь уже, да? Ні, це одягний цвіт, 5 штук. Ти от сюди клади, що мені можна купити? Раз, два, три, чотири, п'ять. От так. А це можна купувати, да? Так. І маленькі. Та маленькі, то подарунки. Вони так, може, час півтора погорять. Давай тоді оці. А мені украсить, як вам так некрасиво? Воно все згорить. Дуже вкусно. Ні, печення я позавтракала. Все тут такі худаючі. Ага. Ось такі свічки Олечка робить. Я в неї купила. Ось так. А ось таку свічку мені Оля подарувала. Вона кожному клієнту такі маленькі. Бачите, якщо за розміром дивитися, кожному клієнту. А я, балда, прийшла без подарунку. Зараз Оля побігла. Зараз трошки відійду, бо там люди теж роблять манікюр. Оля там побігла, вона ще робить окопні свічки. То приїхали забирати. Каже, якщо є якісь там банки з-під консервів, пусті, несіть мені. Ось така свічка на подарунок. Так, дівчата, ось такий колір я буду робити. Якщо ви будете записувати, ну, запитувати, як він називається, поки Оля там свічки окопні віддає, я вам назву цього кольору хочу показати, відтінок. А потім покажу, як це буде на руках в мене, на ногтях. Тому якось так. Жовто-блакитні перчатки. Жовто-блакитна Воля. Оля. Оля. Оля, Воля. Рукою закриває Волю. Ну що, поїхали? Поїхали. Так, іду я вже після манікюру. Ось такий колір зробила, дівчата. Дивіться. Білий з фіолетовим, Оля каже. Класний. Іду і любуюся. Так подобається. Начебто білий, але не білий. З фіолетовим таким відтіночком. Ми тільки раз намалювали, нафарбували. Оля каже, може ще другий слой. Думаю, та ні. І ми вирішили, що одного буде достатньо. Клас. Так, класно час провели. Позитивно, як завжди. Треба хліба не забути купити. Ой, яка у нас красота, красота в магазині. Ось такі сончата з подарунками, ялинки такі. Так, такі ялинки. А це я в Дмарт зайшла, думаю. Хліба куплю, бо буду йти, чи працює у нас там, чи ні. Якщо електрики нема, то магазин не працює. Ось такий за 22 гривні. Він не білий і не чорний, а такий сірий. Ось такий беру. Сімейний називається. Ось він білий. 22. Тому взяла хліб. Бо вчора бігла. Сільпо не працює, варус не працює. Так, ну що, хліб взяла, більше нічого. Дивлюся, фрукти, брокколі. 170 гривень за кілограм. Класне брокколі. Ну так, більше нічого такого і не потрібно. Да, і тут ялинка, і там от ялинка. І знаєте, як би там не було, але ж якусь
такого, знаєте, диво, показку, хочеться вірити, незважаючи на те, що там, що і як. Але в новогодні чудеса, дива, вірити хочеться. Ось якось так.